Золоті коні у Дніпрі. На базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву стартував відкритий міський турнір з виїздки. Протягом 3 днів на манежі змагатиметься понад 100 спортсменів із Дніпра та Запоріжжя. У перший день свою майстерність демонстрували діти та юнаки. Кого судді визнали кращими вершниками, знає наш В'ячеслав Куліш. Одним із перших на манеж виходять 12-річна Христина Купцова зі своїм конем на прізвисько Хатхі. Пара з півслова розуміє один одного. Синхронність виконання технічних елементів, алюрів і піруетів, які виконують вершниця і її партнер, вражають. Але така зіграність – результат кількох років спільних тренувань. Щоб все вийшло, має бути повне взаєморозуміння спортсмена і його коня, каже дівчина. Ми чуємо друг друга в собі. Треба розуміти друг друга і знати, що робити вместе, щоб лошадь розуміла чоловіка, а чоловік – лошадь. А ось Наталя Кармазіна зі своїм ампером. Цей дует судді визнали найкращим серед учасників у категорії дітлахи. Холоднокровність, концентрація і спокій – це секрет успіху від новоспеченої чемпіонки, яка не приховує емоції. Мої перші старти на коні, на якому я їжджу достатньо недавно, і, признатися чесно, у мене дуже великі емоції, я не можу навіть представити, у мене перше місце. Виїздка – найбільш елегантний вид кінних змагань. Під час виступу пара «Вершник-кінь» має максимально акуратно і чітко виконати усі елементи своєї програми. Судді виставляють оцінки від 0 до 10. Тести для дітей оцінюються не тільки техніка виконання, але й посадка. А в посадці уделяється внимание точности выполнения упражнений, положению всадника в седле, как он правильно применяет средства управления. И потом из оценки технической за посадку выводится средняя. Відкритий турнір з кіноспорту зібрав понад 100 вершників з Дніпра та Запоріжжя. Свою майстерність на манежі демонстрували діти, юнаки і юніори. Будь-які змагання проводяться для того, щоб дитина мог виступити, зрозуміти, чому він навчився, над чим йому працювати, розкоритися над собою. Міський відкритий турнір «Золоті коні» триватиме у Дніпрі ще 2 дні. У суботу і неділю спортсмени розіграють комплекти медалей ще в декількох номінаціях. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».